Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що наша спеціальна трансляція зараз присвячена тому, що відбувається в найгарячіших точках нашого фронту. Ми говорили тільки що про Бахмут. Зараз будемо говорити про Лиман. Нагадаю, що ви можете доєднатися до трансляції на YouTube каналі радіо НВ. Залишайте ваші лайки, коментарі. Можете ставити запитання. Якщо вони цікаві, то ми їх переадресуємо нашим героям. Зараз з нами на зв'язку Руслан Андрійко. Він є бойцем 49-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ Карпатська Січ Легіону Свободи. Він знаходиться саме під Лиманом. Пане Руслане, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Дякую вас, добре. Героям слава. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Тож, можливо, ви також бачили це повідомлення. Значить, це Financial Times писали, більше того, тобто навіть не українські медіа, про те, що ймовірним місцем, так, нового наступу росіян, цього великого наступу, вважають саме західну частину Луганської області. Йдеться про міста Креміна та Лиман. І є інша думка про те, що, слухайте, та цей наступ вже почався. Що ви бачите під Лиманом? Яке скупчення російських військ? Ну, якщо можна говорити про ту ділянку, за яку відповідають саме ви і ваші побратими? Ну, знаєте, ми через день чуємо повідомлення від російських всяких воєнкорів, що от все вже взято. Вже взяти всі населені пункти, зокрема, де ми зараз знаходимося, і звідти ведемо трансляцію, спілкуємося з українцями. От тому більше віримо в те, що бачимо насправді своїми очима. Так, дійсно, інтенсивність боїв вона зростає, і мова йде на напрямку Лиман-Креміна вже не тільки про артилерійські дуелі, не тільки про постійні обстріли з усього, що стріляє, але й безпосередні контактні бої, які почастішали останні тижні, відбуваються наступи малими групами, іноді це в день по кілька наступів в день, і вже трапляються випадки нічних штурмів, спроб наших позицій. На сьогоднішній день багато штурмів успішно відбиті збройними силами України, зокрема і нашим батальйоном. Тому повідомлень дуже багато, але ми намагаємося робити свою справу, відповідати за свою зону оборони і думати в першу чергу про неї. От. А про вже такі стратегічні речі, ну, звісно, є там керівництво, є Генштаб, є Міністерство оборони, є головнокомандуючий, і я думаю, що всі ці речі також під контролем. Ми не повинні недооцінювати нашого противника, тому що велика, величезна сатанинська держава, ерефія, яка скоро припинить своє існування. От, але ми працюємо на своєму секторі, успішно працюємо, знищуємо, відбуваємо штурми, наносимо ворогу вогневі ураження наявними у нас засобами і намагаємося працювати, тільки це можна. Це під контролем і працюємо далі. Пане Руслане, ну ви насправді затронули дуже важливу тему. Це оце російське ПСО. І ми розуміємо, що воно працює на декілька напрямків. Є, значить, своє власне населення, там нам байдуже, що вони про це думають. Є, звісно, українці, які є цивільними, які не є військовими, але також і військові. Так, що коли військові можуть отримати оцю інформацію від росіян, так, яку можуть поширювати і українці також, що нібито оточення і так далі, це ж зрозуміло, як може впливати і на психологічний стан, і взагалі на прийняття рішень. То яким чином, якщо можна це розповідати, яким чином ви, ну, відрізняєте інформацію фейк, так, розповсюджений росіянами, від реальної інформації, якій можна довіряти? Все дуже просто, насправді. Ми віримо в умовах війни в нашій владі, ми віримо нашому командуванню Збройних сил, і ми користуємося в своїй роботі виключно інформацією, яку подає Генштаб, яку подають сайти Міністерства оборони.
сухопутних військ Збройних сил, і оце є єдина об'єктивна інформація, яка яку в тому числі і закликаю всіх українців бути пильними в цих інформаційних атаках, не вестись на ці всі кацапську всю брехню, а довіряти, вірити в свою армію, в свою владу і свою державу, в свій народ, що все те, що значить, є яка інформація від наших офіційних джерел, це є об'єктивно. От. Тому нам не потрібно там брехати нашому народу, тому що ми зараз, наскільки надзвичайно об'єднана держава, ми всі працюємо на нашу перемогу, і це і військові, це і волонтери, це і мирне населення, всі, хто долучається до підтримки української армії. Тому віримо в свої сили, довіряємо нашій державі і нашим державним засобам масової інформації офіційним, і ну і так можна все відрізнити. Пане Руслане, от дуже слушна порада, так, не вестися на кацапську брехню. Мені здається, що всі ми маємо використовувати саме таке формулювання, і саме воно нам дуже допоможе в тому, щоб не вірити в те, що можуть росіяни поширювати. Ми також розуміємо, говорячи про Лиман, так, якою величезною втратою був Лиман, коли українці, коли Збройні сили України так деокупували це місто. Це сталося 1 жовтня. Пам'ятаємо, що за день до того росіяни у Кремлі, Путін, кремлівський диктатор, проголосив, що це Росія назавжди, там і Херсонська область, і Запорізька, і Донецька, і Луганська. І от одразу на наступний день ЗСУ звільняють Лиман. Так, сам Путін вже про це не говорив, то та кількість військ, яку зараз концентрують росіяни саме на цьому напрямку, чи це пов'язано з тим, що вони хочуть позбутися, знаєте, такої ганьби, яку вони мають, чи там є якісь інші в них цілі, як ви це оцінюєте? Я дійсно хотів би прокоментувати, що можемо пишатися, що багато бійців Легіону Свободи, і, зокрема, і наш батальйон приймали участь у звільненні багатьох населених пунктів, починаючи з Ізюму, Балаклії і закінчуючи Лиманом. Це була блискуча операція військова, проведена нашим українським військовим командуванням, спланована операція, як і Херсон, так і звільнення міст Харківщини аж до Лиману на Донеччині. Це було меншою кров'ю порівняно з тим, як зараз намагаються окупувати міста кацапи, коли вони йдуть в лобові такі атаки. Ці операції були проведені дуже блискавично і дуже з військовим талантом. Росіяни на полі бою демонструють таку тактику просто лобових атак, абсолютно не рахуючись піхотою. Так вони намагаються захопити Бахмут, так вони і наступають на наші позиції. Українська армія такого собі дозволити не може, тому що ми цінуємо життя кожного солдата, кожного офіцера. Вони для нас найцінніше, що є в нашій державі зараз. Це на плечах піхотинця сьогодні тримається оцей весь фронт. От. І сьогодні абсолютно очевидно, що починаючи там з Києва, наприклад, коли вони хотіли Київ за 3 дні взяти, потім Херсон, Росія здесь навсігда. І сьогодні ми бачимо, що з усіх тих напрямків російська армія була вибита українською армією. І Путіну, і військовому командуванню Російської Федерації їм треба показати своєму населенню якісь певні політичні успіхи на цій війні. І це якраз є і Луганська, і Донецька область, яку вони хочуть за будь-яку ціну захопити. Захопити всю територію цих двох областей, аби показати якісь конкретні успіхи у війні. От. На жаль, вони дуже багато сюди кидають техніки, дуже багато
снарядів і дуже багато особового складу. І, на жаль, це іноді і дає свої результати. От. Але я впевнений, що рано чи пізно всі ці населені пункти, які росіяни захоплюють тільки завдяки сотням, тисячам просто цих смертей, оцих їхніх солдатів, яких вони взагалі не рахують, не цінують, українська армія звільнить набагато меншою кров'ю і завдяки військовому таланту нашого військового команди. Нагадаю нашій аудиторії, що говоримо з Русланом Андрійко. Він є бойцем 49-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ «Карпатська Січ» Легіону Свободи. Знаходиться саме під Лиманом. Це одна з найгарячіших точок українського фронту. Саме найгарячішим точкам присвячена наша трансляція. Можете приєднатися до неї на ютуб-каналі Радіо НВ. Залишайте лайки, тоді більше людей зможуть її побачити. І знову ж таки, ви можете поставити запитання. Якщо вони цікаві, ми переадресуємо їх нашим героям. Ви вже сказали, так, про те, що роблять росіяни під Лиманом, що ми ЗСУ звільняли набагато меншою кров'ю Лиман, ніж зараз б'ються у нього російські окупанти. Але от почув таку думку, знаєте, що якщо подивитися стратегічно, то зрозуміло, якою є задача росіян, така глобальна на Донбасі. От є Лиман, він знаходиться на півночі, є Вугледар, це ще окрема така, окреме місто важливе, воно знаходиться на півдні. І що, в принципі, що хочуть зробити росіяни, це оточити наші війська саме на Донецькій області. В Донецькій області, вибачте, будь ласка. То як ви оцінюєте от такий план? Чи не занадто амбітний план, як для рашистів, які не мали таких успіхів зовсім за цей же рік повномасштабної війни? Я думаю, що вони поламають зуби об українську армію, об збройні сили. Я впевнений, що українська армія може протистояти з цим планом оточення, захоплення нашої донбаського угруповування наших військ і зможемо перемогти в цій війні. Це така, знаєте, вже... Ми тут не є всі військові аналітики, ми маємо свою зону, район оборони і в ньому працюємо. Але я впевнений, що наше військове командування розуміє всі ризики, які є на такій вже глобальній карті бойових дій по всій ділянці фронту, яка складає близько 2500 кілометрів. І це насправді найбільша війна з часів, напевно, Другої світової. От, але я вірю в силу української армії і впевнений, що ми зможемо зберегти особовий склад і звільнити всі захоплені орками території як Донбасу, так і Криму, так і далі. Пане Руслане, і далі, так, там є ще варіанти, що ще ми можемо звільняти вже на території Росії, але це пізніше. Ось що хотів запитати, ви, звісно, нагадали, і дуже слушно нагадали про те, що Легіон Свободи, що він брав участь у звільненні і Харківщини, так, і от Луганщини, і взагалі багато де можна зустріти саме бійців з цього батальйону. Чи можна оцінити, як змінила ситуацію надходження західної техніки? Тому що я так розумію, що ви все-таки безпосередньо, ви чи ваші побратими безпосередньо з нею мали справу. І я ще в якому контексті запитую, що ми побачили ті обіцянки, ті гарантії, так, яке озброєння ми ще отримаємо, там і бронетранспортери, і танки, і так далі. Тож я б хотів, знаєте, провести таку паралель між тим, як змінило хід подій західна зброя, скажімо, влітку, так? І що можуть змінити ці нові озброєння, які мають надійти до нас, здається, за місяць-два? Я вам скажу, що в інтернетах і фейсбуках воно все набагато красивіше, там всі постійно щось передають, воно все дуже довго там іде і доходить, але насправді на фронті є певні труднощі з військовою амуніцією, з
недостатньої кількості боєприпасів, і ну, це є проблема. Складається таке враження, що дають нам рівно стільки, щоб ця війна тривала, але щоб вона не закінчилась нашою перемогою. То я впевнений, що є можливості такі, щоб надати в Україні дійсно ту зброю, з якою ми можемо звільнити повністю нашу землю і не втрачати наших бійців, найкращих у світі воїнів, які сьогодні віддають життя через те, що, ну, наприклад, недостатньо снарядів для гармат, які ми можемо просто вибивати позиції орків, просуватися вперед, недостатньо снарядів для танків, які також дуже прицільно працюють, але ну, немає чим працювати. Тому ця техніка, вона є, вона працює, але, як я вже говорив, наш фронт складає 2500 кілометрів, і, на жаль, цієї техніки і боєприпасів їй недостатньо для того, щоб глобально змінити театр бойових дій і знищити російську армію на нашій землі. Ми ні на кого не нападаємо, ми захищаємо нашу землю. І всі ці країни, які нам допомагають, ну, ми, звісно, розуміємо, ми суверенна держава, ми можемо розраховувати тільки на свої сили, ніхто нам нічого не винен. Але я хочу нагадати, що в свій час під тиском, в тому числі, і західних союзників, якими ми зараз дуже вдячні, що вони нам дають, щось дають, але під тиском західних союзників кілька десятків років тому ми порізали свої стратегічні бомбардувальники і знищили свою атомну ядерну зброю. От, і якби це все у нас було, ця передова зброя, то, можливо, би цієї війни не було. А зараз виходить так, що щось нам дають, але цього зовсім недостатньо для перелому сценарію цієї війни. У нас, ну, знаєте, в державі не буває там вічних друзів, бувають вічні інтереси. Але от з тих країн, які нам дійсно допомагають, от повністю допомагають, це, напевно, Польща, це, напевно, країни Балтії. От, це країни, які розуміють, що вони наступні, які знають, що таке русський мір, от, що вони можуть бути наступні. Вони нам допомагають от всім. Вони віддають все. Там Естонія віддала всі свої гаубиці, які у неї є, для того, щоб Україна могла оборонятися і щоб вони, ми могли тут зупинити орків, а не щоб війна перекинулась на весь світ. Але якщо далі буде тривати така от політична гра, то війна рано чи пізно перекинеться і на Європу, і на весь світ, якщо ми не зупинимо орків на нашій території. Тому просто прохання до всіх наших західних партнерів, якщо ви не хочете, щоб війна перекинулась на їхню територію, на вашу територію, то давайте будемо дійсно передавати ці всі речі швидше ухвалювати рішення, і щоб воно працювало вже тут і працювало на нашу спільну перемогу над цим світовим злом. Бо якщо впаде Україна, то це зло, воно буде гуляти по всьому світу. Давайте знищимо його тут, в Україні. Це зло Російська Федерація. Пане Руслане, ви дуже-дуже важливі речі зараз говорите, так? І ми і анонсували так, що ми будемо говорити правду про те, що відбувається в найгарячіших точках, і ви зазначили, що це тільки в Фейсбуках все дуже красиво, так? Ми маємо багато обіцянок, багато слів, заяв про те, що отримає Україна, і скільки це буде, і як це нам допоможе, але ви бачите реальну картину. Це вже питання політичне, так? І, звісно, що от я хочу вам його поставити. Як ви вважаєте, ну, це, можливо, банальність, яку я вас запитую, але от коли ми бачимо підтримку Польщі, чи ми бачимо дійсно, як країни Балтії можуть віддавати там відсоток від свого ВВП, так, на допомогу Збройним силам України, а, скажімо, такі потужні країни, як Франція або Німеччина, так, яка дуже-дуже довго вагалася щодо леопардів, чи це пов'язано з тим, що, ну, просто не мають вони спільного кордону з Росією, просто Росія в них дуже далеко, і це означає, що вони почувають себе в безпеці. Як ви це оцінюєте? Я думаю, так. Просто вони не відчувають проблем, не відчувають... Ну, хоча, насправді, для мене
Німеччина загадка, тому що ну, тобто, була там Друга світова війна, тобто були те, що там радянська армія робила там в Берліні там, і так далі. От, тобто вони розуміють, що це за проблема, але видно, ця пам'ять вже закінчилась, і зараз вони не відчувають такої небезпеки від Російської Федерації. От. Але я просто впевнений, що якщо впаде Україна, то вся Європа відчує на своїй території цю війну. І я просто закликаю от саме дійсно ці країни, які багато із яких, з якими ми підписували такий Будапештський меморандум, які нам гарантували, коли ми свою ядерну зброю віддали, багато країн були гарантами нашої територіальної цілісності. Але цього всього не відбувається. І тому, звісно, хотіли би, щоб ці країни розуміли свою відповідальність перед світовою безпекою, перед безпекою в Європі і докладали більше зусиль для того, щоб поставити Україні в найкоротші терміни тяжке озброєння і боєприпаси. Пане Руслане, от наостанок хочу вас запитати, а нагадаю, що можна поставити запитання нашому герою. От одне з запитань саме від наших глядачів. Вони запитують про те, як ви ставитеся до оцього закону, який був підписаний президентом, який лобіював серед іншого головнокомандувач ЗСУ пан Валерій Залужний, а саме щодо посилення відповідальності військових. Ми чули різні думки в цьому ефірі. Хтось каже, ні, це погано, хтось каже, ні, це добре, і у тих є свої аргументи. Що ви думаєте про це? Не хотілося б коментувати такі рішення, якщо головнокомандувач, якому ми повністю довіряємо, вважає, що в цьому плані, в цьому законі є якісь механізми, які вплинуть позитивно на армію. Ну, це суперечливе питання, але ну, це приймається. Я зі свого боку хочу, ну, не розумію іншого, що, ну, служба в армії, вона сприймається от якось суспільством, що наче тут якесь покарання, наче всіх зальотчиків, там, корупціонерів, наркоманів, тусовщиків треба там давати їм повістки. І для мене не зрозуміло, для чого людей там ловити на вулиці, там, людей, які не хочуть воювати, які будуть тільки створювати проблеми на передовій, а їх ну, силою затягують в армію. А є люди, які дійсно там мотивовані, є іноземці, які багато хочуть допомагати нашій армії воювати. І часто у них бувають бюрократичні перепони щодо долучення до української армії. Тому от оцей момент от, дійсно для мене не зрозумілий. А щодо закону, ну він дійсно там потрібен ну, також прописувати, відзначати відповідальність командирів, не тільки там солдатів, які там відмовляються і так далі. Ну, це дискусійне питання, це політичне. Ми в своїй організації, Британському об'єднанні Легіону Свободи, ми зараз абсолютно не коментуємо будь-які там політичні рішення, не коментуємо якісь закони, тому що вся організація наша на війні, ці свободівці у багатьох підрозділах працюють на нашу перемогу. Ми закінчили будь-яку там політичну діяльність, ми не займаємося там, не коментуємо політичні рішення влади, ми зараз повністю все підтримуємо і працюємо на нашу перемогу. А після перемоги вже перейдемо до... От... Пане Руслане, здається, перервався зв'язок. Руслан Андрійко, боєць 49-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ «Карпатська Січ» Легіону Свободи, був з нами... Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.